У цьому відео пропоную помандрувати Україною, побачити ще раз її прекрасну природу, ці безкрайні поля, моря на півдні України та тихі річки на півночі, широкі та дуже давні каньйони та прекрасні і укріплені фортеці і містечка, багаті на козацьку і гетьманську історію. Для тих, хто полюбляє гори, Західна Україна є раєм на землі. Сюди можна приїздити для того, щоб почути спів пташок, подивитися на села, окутані хмарами. Тут прекрасно у будь-яку пору року. Перлиною Закарпаття є озеро Синевир, яке сховалося у горах, і прозорі води якого приваблюють сотні туристів на береги цього чуда природи. Що й казати, природа тут неймовірна. Гори, які охоплюють озеро зі всіх сторін, а також гірські ріки, потічки. Просто посидіти і подивитись, як тече вода, послухати звуки природи. У цьому регіоні є відпочинок на всі смаки. Можна завітати до прекрасного Ужгорода, насолодитися цвітом сакури, побувати біля річки Уж. Хто більше любить мандрівки у гори, можна приїхати і піти у піші маршрути по стежинкам, полюбуватися прекрасними Карпатськими горами. У регіоні Західної України збереглось багато фортець. Одна з них – фортеця Тустань. Ця фортеця є дуже незвичайна, бо це велике каміння, яке тут з'явилося, ніхто не знає звідкіля. Бо тут немає таких гор, чи скал, з яких би могли взятися це каміння. Але воно колись давно з'явилося тут, і в ті часи тут зробили фортецю, таку митницю, яка досі приваблює сюди любителів красивої природи, а також таких давніх пам'яток.
Якщо проїхати трохи далі, то попадаємо до водопада Кам'янка, який утворився перепадами річки Кам'янки. Тут дуже гарне місце, теж є невеличкий каньйон, і приїхати сюди і відпочити – це вартує того. З регіону Західної України потрапляємо на південь, де зачаїлися ще два дива природи – це Арбузинський та Актовський каньйони. Місце надзвичайно унікальне. Це є найстаріша ділянка суші у Європі. Найдавніші породи, які тут знаходять, їх вік датується 3,6 мільярдів років. Сам каньйон тут уже з'явився приблизно 3 мільйони років. У цих місцях знаходять стоянки людей дуже давні, які датуються 17 тисяч років. Побувати у цих місцях дуже гарно як і навесні, так і восени. Навесні тут буде все квітнути і буде дуже зелено, а восени усі дерева покриються червоним та жовтим листям і буде теж дуже гарно. Поруч з каньйоном знаходиться Трикратський ліс. Ще одна дуже гарна пам'ятка природи. І тут дуже унікальні породи дерев висаджені і дуже таке приємне місце. З півдня нашої країни перенесемось на північ, де течуть тихі річки. Цей регіон дуже наповнений козацькою славою. Тут є гетьманські столиці, і тут дуже цікаво побувати. Тут своя теж унікальна природа, так як і у кожному регіоні та області України. На берегах річки Сейм причаїлося тихе та провінційне містечко Батурин. Колись тут була резиденція українських гетьманів. Але 310 років тому військо російського царя Петра І жорстко знищило українське місто Батурин. На той час місто було гетьманською столицею. Жахливі події отримали історію назву Батуринська трагедія або Страшна різанина. Московське військо на той час вирізало 15 тисяч жителів та спалило місто. Вони не щадили нікого, ні жінок, ні дітей, а убивали всіх. Зараз Батуринська фортеця відновлена, і сюди можна приїхати, побачити будинок генерального судді Василя Кочубея, цитадель Батуринської фортеці, музей археології Батурина та палац Кирила Розумовського.
Після Тихої Сіверщини переносимось знову на Західну Україну. Перед нами місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільська фортеця. А неподалік Кам'янця ще є Хотинська фортеця, теж дуже гарна, і місця тут дуже-дуже красиві. Також гордістю України є Чернівецький університет. Дуже красива будівля, яка приваблює туристів зі всіх регіонів України. Біля Чернівців є багато місць, де ще можна побувати. Одне з них – це місце Бакота, має таку назву. Уперше Бакота згадується у літописах у 1240 році. Тут розташовані дуже давні скельні чоловічі монастирі. Але коли будували Новодністровську ГЕС у 1981 році, цей населений пункт був затоплений. Але у скелях ще й досі тут є молитвенні кімнати, і самі природні ці нашарування білого звісняку дуже приваблюють сюди людей. А ще тут протікає річка Дністер, яка займає території 7 областей Південно-Західної України: Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька. Від Галича до Хотина річка утворює Дністровський каньйон. Колись дуже давно тут було давнє море, і зараз у каньйоні знаходять мушлі давніх молюсків. Колись ще до війни тут ходили прогулянкові катери, не знаю, чи зараз ходять, чи ні. Для тих, хто ніколи не був у Карпатах, я би порекомендувала попасти сюди у середині жовтня. Це така краса неймовірна. Гори покриваються жовтим, багряним, ще трошки залишається зеленого кольору листя. І це таке співвідношення. Погода стоїть у цей час дуже чудова, бо у Карпатах навесні часто бувають грози, а восени вже якось погода змінюється на більш спокійну, і попасти сюди у цей час дуже прекрасно. Зараз перед вами наші зйомки у селищі Татарів, що недалечко біля Яремчі. Але для бажаючих можна і поселитися у Яремче, де багато є чого відвідати. Це скелі Довбуша, прекрасний водопад Пробій, і саме Яремче поміж горами знаходиться, і дуже краєвиди там чудові. А Татарів, він трошки ближче до Буковелю, там теж є що подивитися, є гірські річки, можна ходити маршрутами гірськими. Особисто я була у Яремчі тричі, і найбільше мені сподобалося восени. Колись ми ще й були взимку. Взимку теж своя краса, але восени це дуже-дуже красиво. Водопад Пробій не такий
повноводний, як навесні, але оці скелі і дерева – це тут така фотозона і для зйомки. Дуже прекрасне місце. Я вважаю, що це може навіть найгарніше місце в Україні. Та ще ось одне дуже заворожуюче місце – це місце ущелина біля Манявського водоспаду. Теж хто відпочиває у Карпатах, це рекомендую до того, щоб відвідати це місце. Бо там, як знаходишся, таке відчуття, що ти десь наче не на нашій планеті. Такий каньйон давній і водоспад дуже красивий і високий. Зараз ми знову на півдні, це Одеська область і річка Дністер, яку ми вже мали можливість побачити на Західній Україні. Там вона зовсім інша, з такими скалистими берегами. А тут вона тече по такій рівнині і навесні або на початку літа, десь у червні, можна помилуватися тут квітучими ліліями, кувшинками і поспостерігати на пташок на різних. Зараз в Україні дуже страшний час. Ми ніколи не очікували, що ми будемо жити в такі часи. Нашим воїнам приходиться вигризати нашу землю для того, щоб ця земля досталась нашим дітям, щоб вони мали можливість розмовляти українською мовою, жити у своїй країні, яка буде мати назву Україна. І дуже велика їм дяка за це, за те, що вони роблять і захищають нашу землю. Бажаю нашій країні, щоб якнайскоріше настав мир, щоб всі змогли повернутися до себе додому, насолоджуватись нашою природою, приїжджати на наше море. І не тільки українці, а й громадяни других країн, щоб побачити, яка в нас прекрасна Україна. Буду вдячна за підписку на мій канал, за вподобайку, коментар. До нових зустрічей!